20 вересня в ефірі «Деталі» у студії Лейла Басова. Вітаю вас! Мовою жестів випуск перекладає Ганна Костікова. Потрійна аварія у Дніпрі на житловому масиві «Ігрень». Форд зіткнувся з «Ланосом» та вантажівкою, а потім зніс стовп. «Део» та «Фура» їхали в сторону Самарського мосту. Форд у протилежному напрямку. Водій останнього не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу. Від удару «Ланос» відкинуло до кювету. Минулось без постраждалих. Хто винен у ДТП, встановлюють правоохоронці. Брифінг на воді у Дніпрі журналістам та активістам показали нижню частину нового мосту з корабля. Там на питання щодо ремонту переправи відповідав підрядник, інженер проєкту та спеціаліст технагляду державного підприємства. Чому не замінили тимчасовий асфальт, а замість металевих відбійників установили важкі бетонні? Чому з-під мосту стирчить монтажна піна, а опори у тріщинах, розкажемо у вечірніх випусках «Деталей». Вилікувати за 100 тисяч гривень у Соборному районі дві шахрайки ошукали пенсіонерку. Вони назвались ясновидицями і пообіцяли оздоровити всю родину за гроші. Жінка віддала їм власні заощадження – 70 тисяч гривень та 1500 доларів. Зараз крадіїв розшукують. Поліція закликає всіх, а особливо пенсіонерів, бути пильними і не довіряти незнайомцям. У жодному випадку не вступайте в перемовини з особами малознайомими. Якщо ви помітили підозрілу групу, в даному випадку це були жінки, які знаходяться поблизу під'їздів або в громадських місцях спілкуються з особами похилого віку, теж, будь ласка, телефонуйте до поліції, ми будемо їх перевіряти на причетність до скоєння саме цього злочину. У Синельниковому 41-річний чоловік намагався зґвалтувати 12-річну дівчинку. Він напав на дитину поблизу залізничної станції. Зловмисника вдалося затримати завдяки опису постраждалої. Виявилось, це житель Харківщини і раніше вже був судимий за зґвалтування. За розбещення йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Смердюча пастка. У Дніпрі собака впав до вуличної вбиральні. Сталося на вулиці Татарській у Чечерівському районі. Пес забіг у відчинені двері та опинився у вигрібній ямі. Звідти його діставали рятувальники. Витягли чотирилапого за допомогою спеціальної петлі для вилову тварин. Короткі спідниці, топи та модні худі. Українські школярі вже тиждень як одягаються не за канонами школи, а за власним бажанням. Чи змінився стиль сучасних дітей? І що про це думають вчителі? Про шкільну реформу в дії дізнавалась наша Ольга Михайлова. Стрази, яскраві футболки та джинси з дірками. Зараз так можна ходити до школи. Тепер замість стандартних синіх жилеток діти обирають власний стиль. Широкі джинси та масивний ремінь на пояс. Таке зараз модно, каже семикласниця Настя. І тепер у такому можна до школи. Я люблю джинси, футболки, чим платі там, або якісь сарафани. Тепер я можу носити свою любиму одежу до школи, а не тільки білі блузки і юбки. А от десятикласниця Поліна віддає перевагу класиці. Каже, до школи приходить не позувати, а навчатися, тому вибирає штани та жакети. Коли була форма, мені би хотілося постійно одягати різні худі, кеди. Я хотіла на розслабоні одягатися і, можливо, щось ярке. А зараз, коли її відмінили і є можливість одягати як то, так і діловий стиль, я стала предпочитати більш діловий в школьних стінах. Не одежда красить чоловіка, а чоловік одежду. Тобто ми самі можемо себе поставити так, як би нам хотілося. Одежда не має значення. У вузьких штанях та з хвостиком на голові. Стильний має бути не тільки одяг, а й весь образ, упевнений Богдан. Я можу одягти свою улюблену футболку, або штани, і носити її. В ній більш удобно. Жилетки чуть-чуть, да, і ще неудобно поворачуватися. Якщо передавати щось, наприклад, книжку, то неудобно в жилетці дуже. Школі без форми радіють і батьки. На одяг, звісно, доведеться витрачати більше, та головне, що діти задоволені. Довольні батьки, довольні діти. Ходимо в удобній одежі, яка прям повсякденна одежа, і діти, звісно, об цьому мечтали. Я вважаю, що це круто, що ми прийшли до цього, і дає можливість самовиражатися в одежі.
У школі запевняють, одягатися на власний смак дітям дозволяють давно. Тепер же це офіційно та без жодних заборон. Наявність шкільної форми, вона не впливає на успішність учня. А зараз діти мають більше свободи, більше права вибору в тому, в чому їм вдягтися. Вони у нас сучасні, креативні, тому я теж задоволена, що тепер немає шкільної форми і що діти можуть вільно себе почувати в зручному для них одязі. Жилети залишили для першачків та незвичайні, а світловідбивні. Носити їх діти мусять у темний час доби, коли йдуть до школи чи повертаються додому. Ольга Михайлова, Микола Шараєвський. Деталі. Близько 7 000 глядачів побачили відкрите тренування збірної України з футболу. Пройшло воно на Дніпро-арені напередодні товариської гри зі збірною Нігерії, яка відбудеться вже сьогодні ввечері. Андрій Шевченко запевнив, після поєдинку з Литвою у складі його команди однозначно будуть заміни. Проте розкривати всі карти тренер не став. Як я вже сказав, однозначно нові лица появляться. Значит, кто-то выйдет сразу же, кто-то, значит, выйдет на замену. Значит, еще раз, завтра сегодняшняя тренировка еще раз даст информацию о состоянии игроков. Завтра определимся с составом. Дадим шанс обязательно ребятам, тем, которые меньше играют. Завтра я хочу вам сказать, если у меня будет такой шанс выйти на поле, и для меня это будет как второй дебют. Поэтому я о нем, можно сказать, даже мечтаю. Увидите, как болеют наши болельщики. Я знаю, что завтра будет жарко. А стежитимуть за порядком на трибунах та біля входів на стадіон понад 600 поліцейських та бійців Нацгвардії. Аби не допустити правопорушень, вони перевірятимуть кожного глядача. Будемо досить так прискіпливо відноситися до тих речей, які ви будете приносити на стадіон. Всі речі, які можна буде метнути в футболістів, в сусідніх болівальників чи в стюартів, ми не будемо дозволяти приносити на стадіон. Тому, будь ласка, залишайте там павербанки, там духи, балончики, все, що важке, лишайте вдома. Ці всі речі, звичайно, колючі, ріжучі і заборонені предмети. А у нас це всі новини у випуску наступної о 18:30. Більше інформації та те, що залишилось за кадром, шукайте на нашій сторінці в Instagram та телеграм-каналі. До зустрічі в ефірі.